Слава Ісусу Христу! Як пояснити сину 20 років, що ми не раби Божі, а діти Божі? В молитвах у Святому Письмі є такий вираз «раб», «раба», «Господня». І мій син вже пару разів мене питає, що це означає, я не знаю. Дивіться, що актуальність поняття раба Божого, воно трошки не теперішніх часів, а часів рабовласницького періоду, так? Коли були раби. І щоб ви розуміли, що раба державний закон не міг покарати, його міг покарати тільки власник. І коли проштрафився раб, його не можна було ні в тюрму посадити, нічого, його міг покарати тільки власник його. І коли попадався раб, скажімо, якогось там купця-шивця, що там ніс якийсь там йому там десь переносив, понятно, що це таке. Але коли попадався раб імператора, то його боялися зачепити, може, ще навіть більше, як імператора. Розумієте? І коли він приходив куди-небудь, він каже, я раб імператора. І всі такі, тихо, що ви хотіли, ваше, передайте ваші святості, що ми там все, що хочете, ми зробимо. І християни казали, а я раб Божий. Поняв? Хочеш мати з моїм шефом проблеми? Ти мене не можеш судити, бо я раб Божий. І в часи от тоді рабовласницького періоду поняття «я раб Божий» мало велике значення. Тобто, як ти можеш мене судити? Я раб Божий, ти мене не можеш судити. Мене може тільки Бог судити, власник. І на ті часи це було дуже актуально. Але так, як пропав, перейшов рабовласницький лад, потім змінився там на якісь там феодальні, чи які там мінялися. Ясне діло, що перестали називати раби Божі, а називати діти Божі, так? Бо тому що воно перестало бути актуальним. Бо мене питають, як правильно. У свій час було так, а потім так. От бачите, священники римо-католицькі і греко-католицькі носять оту таку білу відзнаку, таку, так, знаєте, це штучка біла на шиї, що символізує, знаєте, раби мали кольця такі на шиї, а це символізує, що раб Божий. Який називає вас дітьми Божими. Тобто поняття раба, розумієте, так? Тобто карати раба Божого може тільки Бог. Більше ніхто! І хто ти такий, що судиш раба мого, каже, так? Слугу мого. Тобто поняття раб у ті часи воно було дуже актуальне. А сьогодні воно вже якби ми більше звертаємося як діти Божі.